Вітаю в ефірі телепрограма «Шах і мат». З вами Тетяна Кондрашевська. Сьогодні ми поговоримо про транспорт Дніпра. В нашій студії спеціаліст департаменту транспорту та транспортної інфраструктури Дніпровської міськради Іван Васючков. Іван Васючков – спеціаліст департаменту транспорту та транспортної інфраструктури Дніпровської міськради. Закінчив Європейський університет за фахом менеджер. Багато років займався громадською діяльністю. У департаменті міськради займається контролем виконання договорів з перевізниками. Одружений. Хобі – велотуризм. Іване, вітаю вас в нашій студії. Доброго дня. Тож, якщо дивитись на вашу кар'єру, то ви починали з активіста, так би мовити, а потім вже вас запросили працювати у міськраді і саме в департаменті транспорту. Але були активістом і вимагали, мабуть, від міськради якісь вирішення якихось транспортних питань. Як це було взагалі? Ну, більше не те, що вимагав вирішення якихось питань, а просив звернути увагу на конкретні проблеми, які можна вирішити конкретними заходами. Тобто, наприклад, маломісний транспорт, який Дніпро був один з небагатьох міст України, де він ще залишився з мегаполісів, тобто міст мільйонників. Тому звертали на це увагу і пропонували якісь ідеї, як це можна вирішити за допомогою, в тому числі, і транспортного моделювання, математичного аналізу і таке інше. Тобто ви, як активіст, мабуть, можете сьогодні дати поради, яким чином от саме спілкуватись з міськрадою, от саме пропонувати, мабуть, якісь зміни, так? І пропонувати якісь варіанти вирішень, а не просто щось вимагати. Так, звісно. Як варто діяти? Досвід є, причому так, щоб сказати, що активістом, скоріше, був там рік-півтора-два, може. Потім вже перейшли до більш експертного спільноти, тобто вже пропонували рішення не тільки для міста Дніпро, а й для Дніпропетровської області, для Одеської області, для різних міст України, в тому числі Маріуполя, Запоріжжя і таке інше. Тобто досвід є великий, і в тих містах, де дослухалися парад, зараз мешканці бачать такий суттєвий розвиток громадського транспорту. Що це за така експертна спільнота? Вона має якусь назву? Це якась організація чи що це? Ні, це скоріше, скажімо так, шлях вирішення питань. Тобто активісти, вони більше звертають увагу, експерти більше пропонують, яким чином можна вирішити ту чи іншу проблему. Тобто це якийсь кворум таких активних людей, які вирішили не гаяти часу, а пропонувати якісь системні рішення, так, вирішувати. Чи вдалось от саме вже скільки ви працюєте в міськраді? Майже два роки. Майже два роки. Чи вдалось за ось цей час все ж таки вирішити ті питання, про які мріялись тоді, коли ви були ще активістом або експертом? Ну, скажімо так, вдалося змінити систему. Тобто у нас є декілька показників таких дуже ключових. Це, наприклад, кількість залученого транспорту, тобто транспорту автотранспортних підприємств або залученого транспорту. Ця кількість залученого транспорту, вона зменшилась майже в три рази у Дніпрі. Так, вони ще не зникли зовсім, але ми йдемо по шляху його зникнення і переведення всього транспорту до автотранспортних підприємств і транспорту великої місткості замість транспорту середньої місткості. Також вдалося систематизувати контроль за цими перевезеннями та за якістю саме транспортних засобів на маршрутах. Це так звана інвентаризація або операція «Смерть маршруткам», коли ми систематизували понад 1400 автобусів, весь рухомий склад по місту Дніпро, і все це перевели у публічний доступ та у якийсь цифровий вид. Зараз працюємо над тим, щоб створити онлайн-платформу, завдяки якій люди зможуть побачити, в якому стані знаходиться той чи інший засіб транспортний, проінформувати нас у разі, якщо цей стан він погіршився з моменту останньої перевірки, та вже конкретно поставити ті чи інші, наприклад, там бали, скажімо так, за саме санітарний та технічний стан транспорту. Іване, а скажіть, будь ласка, вам особисто от за ці два роки стало зручніше користуватись транспортом Дніпра?
І чи користуєтесь ви? Так, звичайно. Наскільки знаю, що так. Ви автомобіліст, але кожного дня не користуєтесь. Ну, влітку більше велосипедист, ніж автомобіліст або пасажир громадського транспорту. Але так, дійсно, я користуюся, і члени моєї родини постійно користуються. І всі радіють тому, що переходить транспорт на велике місто автобуси. Тобто зараз я, наприклад, живу на житловому масиві Ігрень, то у нас станом на сьогодні автобусів великої міськості немає, на жаль, але ми очікуємо, що ще до кінця літа з'являться в тому числі автобуси великої міськості. По інших масивах майже всюди є автобуси великі, ну, за виключенням там, дуже віддалених районів, типу селища Таремська Діївка або Краснопілля, але ми знаємо, що ще до кінця року вони там з'являться. Тобто це в перспективному плані так, вказано, так? Саме так. Все ж таки лобіювали маршрут зі свого району, але не в першу чергу, так? Ні, лобіювати неможливо, це не можна, це такий табу, скажімо так, для мене. Не можна робити так, щоб у тебе було гарно за рахунок інших. Тобто має бути якісь конкретні правила. Правила, вони мають бути одні на все місто і одні для всіх автопідприємств. Хоча ви зараз депутат. Депутат свого району, там, де ви живете, так? Ні. Вірно чи ні? Депутат я по Чечоловському району, а сам проживаю на Ігрені, тобто це Самарський район. Як так сталося, чому не обиралися на своєму районі? Бо, як на мене, це дуже логічно, там тебе більшість людей знає особисто, ну, і це простіше. Дуже довго я сам проживав саме у Чечоловському районі, по вулиці Уральська. Теж багато дуже і рідних, і знайомих, і друзів. Тому було прийнято рішення. Тобто зв'язок з Чечоловським районом є і досить великий. Можливо, у вас були до того, як ви стали депутатом і працівником міськради, якісь такі переконання свої особисті щодо роботи, ну, нехай в міськраді Дніпра, або роботи депутатів. І, можливо, якісь стереотипи, які розвінчались, коли ви стали вже спеціалістом департаменту транспорту та транспортної інфраструктури міськради? Ну, стереотипів, скажімо так, їх вже немає років з 3-4, тому що є повне розуміння, як працюють органи державної влади, органи місцевого самоврядування, центральні органи виконавчої влади. Тобто є розуміння, як це все працює. Є розуміння, що треба змінити в кожному конкретному випадку. Тому стереотипів вже давно немає. Ну добре, 3-4 роки вже немає, а до цього щось було, може поділитись? Як і у кожного пересічного мешканця, так. І зараз є бажання працювати на саме зміну цих системних явищ, таких як, наприклад, оплата пасажирам перевізнику, замість цього має бути оплата перевізнику від органу місцевого самоврядування, як це працює по всьому світу. Тобто Україна одна з небагатьох країн, таких на рівні, скажімо так, країн третього світу, типу Єгипта або там Турції, де перевізнику платять пасажири, а не органи місцевого самоврядування. І от такі системні речі, вони зараз стоять на шляху для того, щоб громадський транспорт зробив ще один або навіть декілька кроків на шляху своєї реформи та поліпшення. Що зміниться, коли все ж таки система стане не такою, як зараз? Ну, по-перше, у нас в Україні з'явиться електронний квиток, як це працює по всьому світу. Я знаю, що майже всі мешканці і Дніпра в тому числі, вони мріють про те, щоб у нас з'явився єдиний квиток, коли ти можеш користуватися різними типами транспорту, плативши один раз, скажімо так, або купив, придбавши абонемент. Зараз це неможливо, тому що розрахунки між, наприклад, муніципальними підприємствами або різними господарськими суб'єктами – це неможливо за діючим законодавством, тому це неможливо зараз. Коли буде єдиний орган, який буде приймати кошти, це так звана управляюча транспортна компанія, вона існує по всьому світу, і в Сполучених Штатах Америки, і в Європі, по всіх країнах без виключень. Це буде можливо і можна буде робити більш гнучкі тарифи, можна буде робити диверсифікацію по тарифам. І, звісно, у нас мене взагалі така проблема, таке явище, як відмова у пільговому проїзді, що зараз є там близько 60% скарг, які поступають до департаменту, це саме скарги на відмову у пільговому проїзді. І на сьогодні виходить, от щодо відмови у пільговому проїзді, немає можливості міськради, так би мовити, якісно впливати на те, щоб не було таких відмов. Почекаємо ось цієї управляючої транспортної компанії реформування? Єдиний шлях для вирішення цієї проблеми – це саме електронний квиток та перехід в економічної моделі від
пасажир-перевізнику до перевізнику оплачує орган місцевого самоврядування, тобто замовник транспортних послуг. Це єдиний шлях. Вже управляючі ці транспортні компанії в якомусь з міст України працюють? Ні, це неможливо за діючим законодавством. Тобто, я знаю, що ви вносили, або транспорт, департамент транспорту вносили свої правки і надавали до міністерств. Коли має змінитись законодавство, ну, чи є якісь перспективні плани, коли це буде розглядатися? Ну, скажу так, державна машина, вона дуже складна, дуже багато гвинтиків і таке інше. Тобто вона не може працювати так, щоб реформи йшли швидко. Тобто ми подавали наші правки, пропозиції до Міністерства інфраструктури України, але їх постійно рубали, скажімо так, антимонопольний комітет, то ДРСУ мав якісь тлумачення інше або своє інше бачення. Хоча насправді ті відписки, які робили і АМКУ, і ДРСУ, вони не приймають жодної критики. Тобто їх можна робити тільки, якщо ти зовсім не розумієш діюче законодавство і до чого призведуть ці зміни. Тобто багато органів, які є такими надбудовами над реформами, але вони не розуміють суті цих реформ. Тому ми знаємо, що міністерські правки, вони вийшли в дуже поганому стані. Тобто якість цих правок, вона дуже низька і вона не призведе ні до чого. Але пішли по іншому шляху із заученням народних депутатів, вже подані законопроекти, а їх всього 5. Тобто це внесення змін в різний і в бюджетний кодекс, і в податковий кодекс, і в закон України про автомобільний транспорт, про органи місцевого самоврядування, про публічні закупівлі. Тобто цілий свод, скажімо так, правок до діючого законодавства, які комплексно можуть вирішити цю проблему і перевести саме економічну модель, саме модель стосунків між пасажиром, організатором перевезень та перевізником в зовсім в іншу площину. Тобто зараз модель, вона дуже кульгава, вона, ми розуміємо, що вона була такою хижиною, скажімо так, на зруйновані системи перевезень після розпаду радянської влади, і нічого іншого не приймалось, тобто намагались зробити хвіртку якусь там в цій хижині, або дверь нову ще там додатково виробити, але ніхто не закладав фундамент під справжню реформу громадського транспорту. Ці законопроекти, це будуть насправді справжня реформа, і після цього вже організатори будуть вибудовувати нову повністю економічну модель і нову якість транспортних перевезень. Тобто для дніпрян буде транспорт більш комфортніший і зникнуть там, наприклад, такі проблеми, як відмова в пільговому проїзді, зможе з'явитися саме тоді електронний квиток. Я вам більше скажу, зникне взагалі контакт між водієм та пасажиром. Тобто зовсім водія не буде цікавити, що там в нього в салоні відбувається. Для того, щоб контролювати оплату проїзду, будуть контролюючі органи, тобто контролери. Я думаю, що кожен, хто бував в європейських країнах, там Швейцарія, Данія, навіть Польща, Словаччина, в громадському транспорті стикалися з контролерами, які саме і перевіряють оплату проїзду. Водій, він просто їде, відчиняє двері на зупинках, зачиняє двері відповідно до графіку і рухається по своєму маршруту. Тобто всі контакти між водієм та пасажиром, вони взагалі зникають. Зрозуміло, дуже хочеться, щоб така система все ж таки запрацювала. Скажіть, будь ласка, от, наприклад, я була нещодавно у Львові, і там є можливість заплатити онлайн, так як і в наших трамваях, саме в трамваї. І є ще такий момент стимуляції платити онлайн, а не, наприклад, кондуктору чи водію трамваю, або ціна за квиток, якщо ти платиш, наприклад, додатку права 24, вона, наприклад, там трохи менша, ніж якщо особисто водію. В нас чи планується застосовувати такі варіанти? Так, планується. Дійсно, така система, вона досить ефективна, і вона в багатьох, не в багатьох, а в деяких країнах вона існує, коли ти можеш отримати картку, наприклад, містянина, тобто картку дніпрянина, львів'янина, киянина, і за допомогою цієї картки зараховувати туди якісь кошти, і за допомогою картки сплачувати за проїзд, і тоді проїзд вартує дешевше трохи. Чому? Тому що зникає необхідність адміністрування виручки. Тобто водій не приймає зовсім виручку, або якщо приймає, то набагато менше. В нього більше часу на своє призначення, тобто на водіння транспортного засобу. І це дуже такий гарний крок. Але зараз, скажімо так, якщо підходити комплексно до цього питання, карта львів'янина, наприклад, що вона дає?
вона допомагає виключно сплачувати за проїзд. І деякі там якісь соціальні послуги, але їх перелік він дуже малий. Ми плануємо зробити карту дніпрянина такою, що її захотять усі, скажімо так. Тобто вона буде не тільки приймати, зробити плату за проїзд, а ще й багато послуг інших давати громадянину. Тобто якісь бонуси ще будуть, а звісно. Ну, можна перелічити, що ж все ж таки? Зараз вона в стані розробці, тому тобто перелік є ідеї, але ще немає. Так. Зараз ми випробували, скажімо так, її дію такої картки на карті учня. Тобто у нас школяри мають подібні, скажімо так, картки, але з більш звуженим потенціалом. Дніпряни будуть мати більш розширені можливості там, отримувати довідки різні, там, сплачувати за муніципальні послуги. Ну, дуже багато буде таких послуг. Яким чином вона буде виглядати? Так, як звичайна пластикова картка? Саме так. Імена – звичайна пластикова картка, за допомогою якої можна перевірити, чи це власні картки, чи це вкрадена або там позичена картка. От саме так вона і буде. Коли чекати її? Важко сказати по строках, тому що зараз ця процедура, вона знаходиться ще в стадії концепції виготовлення. Я думаю, що ще до кінця літа вона буде презентована містянам. Ну, то це вже досить недовго залишилось часу. Так. Тобто ми хочемо зробити не просто якусь альтернативу способу оплати проїзду, а картку, яку захотять мати всі. Тому що вона буде відкривати дуже багато можливостей для дніпрян. Там, наприклад, походи в музеї, там, в інші якісь там наші міські муніципальні, комунальні заклади. Тобто вона буде давати цілий комплекс послуг для містян. І так би мовити, рекламувати містянам, стимулювати, так, наприклад, ходити в музеї чи якісь ще заклади саме Дніпра. Зрозуміло. Іване, а розкажіть, будь ласка, ну, взагалі, в принципі, які ще зміни в транспорті будуть, ну, плануються цього року такі глобальні? От ви вже сказали за автобусний маршрут, який буде з якого району? Ігорь, я думаю, що до кінця року у нас багато з'явиться ще автобусів великої міськості. Зараз, на початку року, економічна ситуація в країні, вона дуже, скажімо так, призупинила нашу операцію смерт-маршруткам, коли ми звільняємо місто від автобусів малої міськості. Але ситуація економічна, вона трохи стабілізується, тариф зараз, ну, дуже скоро, скажімо так, очікується переходу до його економічно обґрунтованого тарифу, і операція продовжиться. Тобто по тих маршрутах, де ще немає автобусів великої міськості, вони почнуть з'являтися. Анонсувати зараз важко, тому що буде дуже багато питань по строках, а коли там. Тобто поступово зараз ще до кінця літа ми побачимо додаткові автобуси. Тобто зараз ми знаємо, що близько 30 автобусів вже зафрахтували автопідприємства. Тобто найближчий там, місяць, можливо, там півтора, вони вже з'являться в Дніпрі. І у середині осені деякі європейські міста, вони оновлюють рухомий склад, і у нас з'являться більш нові, більш комфортні автобуси, які там 2012-2013 рік випуску. Які в цьому році плануються ще зміни на зупинках громадського транспорту у Дніпрі? Є така інформація, що з'являться гличномовці, це так? Скоріше ні, ніж так. У минулому році ми намагалися запускати ці гучномовці, але вони отримали дуже такий негативний фідбек від містян. Тобто, дійсно, вони вранці працюють, зараз літо, багато людей відчиняють вікна на ніч, і цей гучномовець, він досить так гучно їм у вікна кричить, яка зараз зупинка, який тролейбус під'їжджає, тому ми були вимушені призупинити їх роботу. І навряд чи він відновлять вони. Насправді зараз електронні табло, вони, як на мене, більш зручніші, комфортніші для містян. Відповідно до регламенту Євросоюзу, стандарти інклюзивності і доступності, вони вимагають аудіосповіщення пасажирів. І воно може бути різними шляхами зроблено. Тобто або гучномовцями на зупинках, або сповіщенням на самому рухомому складі. Тобто під'їжджає тролейбус, його вже динамік, він каже, що зупинка така-то, тролейбус такий-то, рухається по такому маршруту. Чи в тролейбусах зараз є такі? В нових тролейбусах, ті, які на суперконденсаторах, у нас місто їх, на жаль, поки що небагато, вони вже є. Але ми розробляємо концепцію, чи можливо весь наш автопарк і тролейбусний, і трамвайний парк відновити, зробити так, щоб ці аудіосповіщення, вони були і на ньому. Але
все опирається у фінанси. І треба розуміти, чи потрібно це містянам. Тобто, поки що ми збираємо думки з цього приводу. В нас є комітет доступності, до складу якого входять в тому числі люди з інвалідністю, з вадами зору і таке інше. Тобто, зараз ми спілкуємося активно і намагаємося зрозуміти, якщо це коштує, ну, наприклад, скажімо так, 15 мільйонів гривень, чи вартує цей перехід і встановлення таких датчиків, чи може краще щось там інше, більше зручний більше для них, рухомого складу закупити на місце. Тобто завжди, коли є стримані фінанси, треба розуміти, на що їх потратити, для того, щоб витратити. А для того, щоб зрозуміти, треба спілкуватися з цільовою аудиторією. Тобто в цьому питанні цільова аудиторія – це люди з інвалідністю, тому саме з ними ми постійно проводимо діалог. Іване, трохи більше тижня тому у Дніпрі відбулося загоряння однієї з маршруток. Що це було за ситуація? Знаю, що ви коментували, як вирішили, як цього не допустити в подальшому? Ну, це скоріше така форс-мажорна ситуація, передбачити яку дуже складно. У автомобілістів є таке поняття, як кулак дружби. Це коли вибиває з двигуна, тобто це передбачити неможливо. Є якісь попередні симптоми, скажімо так, у таких речей, але вони не завжди помітні. Тобто була проблема з компресором, виявився його збій, аварійно його розрив вийшов, тому ну, це не возгорання навіть, а неполадка, яка призвела до задимлення рухомого складу. А саме возгорання – це було масло, тобто нічого небезпечного не було. Тобто дуже швидко вийшли пасажири з цього транспортного засобу? Пасажирів в транспортному засобі взагалі вже не було. Він під'їжджав до ТПК, і дуже гарно, що він під'їжджав вже до ТПК, а не посередині шляху, тому що там були його колеги, які за допомогою вогнегасників, вони дуже швидко локалізували цю проблему. І вже через 3 години, коли цей бусик його прибуксували до автотранспортного підприємства, виявилося, що нічого страшного, скажімо так, що могло б призвести до якихось наслідків, не відбулося. Тобто його повністю оглянули, виявили проблему. Скоріше за все, проблема була в неякісній запчастині. Це брак виробництва, скажімо. Іване, скажіть, будь ласка, от я знаю, що ви буває спускаєтесь там, де проходить будівництво метро. І все ж таки знаєте, як там відбувається ситуація з будівництвом. І ну, загалом, коли вже метро з'явиться у Дніпрі, верніше, запустять його з цієї нової відкриті. Ну, метрополітен у Дніпрі – це дуже складний, надскладний інфраструктурний об'єкт. По-перше, той первинний проєкт, який був розроблений ще у 80-х роках, тому він постійно коригується. Дані міста вони дуже сильно змінилися після цього. Тобто будівництво зараз воно рухається такими темпами, що за тиждень проходить більше, ніж за 20 років до того. Тобто рухається дуже швидко. Але нещодавно також проєкт трохи змінювали. От коли він постійно коригується. Був такий момент, коли зовсім нічого не змінювалось. Так, навіть дніпряни не бачили, що продовжується будівництво. Так. Зараз всі досить відчули, коли на 2 години перекриття відбувається так центральною вулицею. Зараз проходять вибухові роботи, техніка безпеки вона вимагає перекриття цих ділянок, тому ми повністю підтримуємо це, перекриваємо, допомагаємо, щоб нікого не знаходилось на вулиці поряд з вибуховими роботами. Але проте ми знаємо, що турецька компанія «Лімак», вона контролює повністю ситуацію і чогось поганого, скажімо так, статися, в принципі, неможливо. Скільки ще часу потрібно саме для того, щоб перекривати вулиці? Перекриття вулиць, вони будуть ще, скоріш за все, до кінця цього літа. Саме Дмитра Яворницького на ділянці від Воскресенської до Фабра вони скоро закінчаться, а потім буде перехід до інших ділянок. Так, поступово будуть перекриття. Саме такі перекриття у нас зараз і при ремонтах трамвайних колій. Тобто зараз автомобілісти скаржаться на те, що складно проїхати по різних ділянках. Ми це розуміємо, але ми маємо ремонтувати. Так само і по будівництву метрополітену. Так, це не дуже зручно, але для розуміння час перекриття ми обирали за допомогою камер. Тобто ми аналізували попередні декілька тижнів, у який час найменша інтенсивність руху транспортних засобів по цій ділянці. Тому обирався час саме от такий.
влітку більш продуктивніше йде будівництво метро, ніж восени чи під землею не видно, чи це літо, чи це зима. Тобто інтенсивність будівництва, вона не залежить від пори року, вона більше залежить від проєктної документації і конкретних ділянок роботи. Зараз який час, яку дату ставлять от саме завершення будівництва і запуск метрополітену? Ну, остання та дата, яку саме я чув, це кінець 24-25. 25-й. Тобто колись було 21-й, зараз знову сувається дати. Постійно. Тобто дати. Треба розуміти, що 21-й він був ще до початку вибухових робіт, потім, скажімо так, представники центральної влади бойкотували вибухові роботи в місті Дніпро, через що більше ніж на рік у нас вони не могли розпочатися. Тобто постійно є якісь тривалі процеси. Це можна віднести і як до політичних якихось ігрищ, так, тобто намагання затримати такий інфраструктурний проєкт. І дуже ми тішимося тим, що наші інвестори, тобто Європейський банк реконструкції розвитку, Європейський інвестиційний банк, вони розуміють ці обставини, що це не провина турецької компанії або органу місцевого самоврядування, що це саме є, скажімо так, намагання вставити палки в колеса. Іване, останні кілька тижнів Дніпро накриває то сильною грозою, то зливою, і в зв'язку з цим проїжджає частина вулиць, буває повністю затоплена, от як в останній вівторок, так, минулий, які дійсно були і відбувались перебої з транспортом, затори, колапсів наче не було таких, щоб дуже. Перебої були. Треба розуміти, що коли за півтори години випадає місячна норма опадів, то це для будь-якого міста дуже велика проблема. Думаю, навіть якщо це було б в Атлантиді затоплені, там це була проблема. Тобто колектори, вони просто не справляються з тим потоком грязі, а там різних гілок, листя, які забувають потроху колектори. Тому ми працюємо постійно у цілодобово в такі часи. Тобто, коли тільки розпочинається злива, ми розуміємо, що півгодина-година вже почнеться забуття колекторів, і муніципальні служби, вони працюють постійно. Наші аварійні бригади яким чином розчищають. Вони тобто постійно розчищають ці колектори, вони приїздять за день там близько 30-40 кілометрів містом, постійно розчищають ці колектори для того, щоб вода не спадала. Дуже яскравий приклад – це ділянка під Новим мостом. Тобто, колись, ще там роки 4-5 тому, після таких опадів вона обстояла вода там 3-4 дні. Зараз вона вже за 30-40 хвилин після закінчення опадів вона зникає. Тобто колектори вони працюють, капітальний ремонт та прочистка колекторів вона працює. І це бачать, я думаю, всі. Але коли саме йде негода дуже велика, це майже таке стихійне лихо, скажімо так. Ну, місячна норма опадів – це дуже велика проблема. Можуть виникати затори, ми їх спостерігали, наприклад, минулого вівторка, але більше вони виникають через необачність, наприклад, водіїв. Якщо казати про громадський транспорт, то навіть в найбільші зливи кількість скарг вона майже не збільшилась. Тобто транспорт він працює, так, з деякими збільшенням інтервалів, тобто в оперативному режимі, не по інтервалах, тому що є затори, але всі виїжджають. Є проблемні ділянки, про які ми знаємо, це, наприклад, біля ДЗМО по напрямку руху 5-го трамваю, але комплексне вирішення проблеми цієї ділянки, воно варте там близько 300-400 мільйонів гривень. Це будівництво нового колектора та очищувальних споруд для того, щоб відводити воду від. Тобто ми розуміємо, що відкачувати її просто нема куди. Тобто там. До речі, реформування взагалі колекторів, ось цієї системи колекторів у місті, це насправді великі кошти, так? Як ви зазначили, там якоїсь окремої ділянки, це дуже великі кошти. Я вам більше скажу, є міста, котрі зараз до нас звертаються, тому що бачать, що навіть після таких дуже великих опадів у нас в місті ситуація набагато краще, ніж у них. І коли вони проводять аналіз, вони приходять до висновку, що дійсно ті рівньовки та колекторні системи, вони в них не працюють. І вони намагаються зрозуміти, як це питання було вирішено у Дніпрі. Неодноразово багато міст вже до нас зверталося, роздивлялося, як працює наше муніципальне підприємство гідроспоруди, яка техніка, яке обладнання у них є. Тобто це такий дуже великий і дуже якісний досвід у Дніпра в порівнянні з багатьма містами України. Іване, я дякую вам, що ви сьогодні прийшли до нас і розповіли про транспорт Дніпра. Будемо сподіватися, що він з кожним часом буде ставати все зручніше і зручніше для дніпрян.
А я нагадаю, що всі випуски програми «Шах і мат» ви можете подивитись на сайті телеканалу «Відкритий» Open TV Media, YouTube-каналі, а також на офіційній сторінці телеканалу «Відкритий» у Facebook. На все добре.